Він 2 роки пролежав у шпиталі і переніс 22 операції. Захисник України Павло Кокошко підірвався на розтяжці, дістав тяжкої травми лише за тиждень до демобілізації. Лікарі збирали його ноги буквально по шматках. І тільки дивом вдалося уникнути ампутації. Павло тільки тепер почав вставати з ліжка і потроху ходити на милицях. Але лікарі кажуть, шанс їх позбутися і відновити кінцівки у воїна є. Зато не лежа вже. Скільки ж можна вже? Аби більше не лежати, Паша Чорасило вперто переставляє милиці, забороняє собі допомагати і не злим словом згадує будівельників, які в їхній старенькій квартирці колись поназводили порогів, а тепер йому через них доводиться перестрибувати. Тягнеться, а та не хоче. На цю можна наступати, на ту не можна. Не знаю. Кінець червня 2016-го. На цьому фото зв'язківець Павло Кокошко з бойовими товаришами. Щасливі наминають бутерброди. За тиждень – демобілізація. А наступного дня вони підуть на своє крайнє бойове на фронті завдання. І Паша підірветься на розтяжці. Є обривна лінія, нема зв'язку між ротами. І все, йди, ремонтируй, шукай, де той обрив. Ну, знайшов. Згадує, коли пораненого вивозили з передової, навіть уявити не міг, через що доведеться пройти. Радів, що ноги не відірвало і думав, відбувся простим переламом. Що сталося насправді, він дізнається тільки за кілька місяців у реанімації. Я побачив, що там робиться. Хватило. А там нема нічого. Коліна і стопа, і все. Пашині ноги медики Одеського військового шпиталю по шматках, як пазл, складали 2 роки. Увесь цей час він пролежав у лікарні і пережив 22 операції. Йому штучно виростили 18 сантиметрів кістки, а з 10 пальців на ногах він тепер має лише 3. Так добре, що склали. Молодці, ну, не відрізали, а склали. Хоча... Зараз Паша може пересуватися тільки на милицях. Права його нога не згинається в коліні, у лівій не працює стопа. А замість м'язів – тонкий шар шкіри, який за найменшого пошкодження вкривається виразками. Та відновити ноги ще є шанс. Для цього, утім, доведеться штучно вирощувати сухожилля і проводити надскладну пластику. На таку операцію погодився єдиний лікар в Україні. Закроємо рубцово-язвенний дефект. И после того, как мы получим полноценную кожу уже над костью, мы тогда сможем выполнить пластику сухожилий, тильних сгибателей стопы. Таким чином Паші відновлять спочатку ліву ногу, а потім уже візьмуться за праву. Утім, лікування тільки однієї кінцівки коштує понад 260 тисяч гривень. Боєць, який 2 роки пролежав у шпиталі, нині живе зі старенькою мамою. І таких грошей, звісно, немає. Та завдяки зусиллям волонтерів через соціальні мережі вже вдалося зібрати більшу частину суми. Залишилося близько 70 тисяч гривень. І у цій родині певні, після всього, що довелося пережити. І завдяки добрим людям Паша одного дня обов'язково піде. Будемо сподіватися, що все буде добре, що він буде ходити. Юлія Таркановська, Олександр Шиян, Спецкор, 2+2. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» є сторінка, присвячена Павлові Кокошку. Саме там усі небайдужі зможуть знайти всю необхідну інформацію, щоб підтримати захисника батьківщини і допомогти чоловікові з одужанням.